в мене другий відомий на Львівщині замок Підгорецький. Його обов'язково потрібно відвідати хоча б раз, тому що він має гарний такий монументальний вигляд. Він великого розміру, правда, його стан трохи бажає бути кращим, але це не проблема, тому що звідси недалеко і до Олеського замку, і до Золочівського, який для мене Золочівський замок на першому місці. Це для мене на другому, тому не сидіть вдома, обов'язково подорожуйте зі своєю сім'єю нашої гарної України. Погнали далі. Купили по 90 гривень два квиточки для дорослого, щоб оглянути територію Підгорецького замку, сходити в підземелля та оглянути ту невелику експозицію, яка там є усередині. Тому пішли. Мощена бруківка з каміння до входу. Ворота желізні, ковані, обшарпані, ну нічого. Підгорецький замок належить не тільки до найвизначніших архітектурних об'єктів Львівської області, а й усієї України. Хочу нагадати вам декілька цікавих фактів про цю перлину золотої підкови Львівщини. Отже, в ансамбль Підгорецького замку входять оточений складною оборонною системою триповерховий палац, заїжджий двір, костел і парк. Ось ми на подвір'ї Підгорецького замку. Погода вітряна, але гарна осіння. Ну, всередині замок виглядає не так гарно, як зовні, ще багато тут роботи реставраційної. Замок споруджено протягом 1635-40-х років на місці давнішого укріплення, яке згадується ще у 1530-х роках. Будувалася твердиня під керівництвом відомих архітекторів Андре дель Акве і Гійома Левалтера де Боплана, автора першої карти України та опису України. При вході на мармуровій таблиці був напис про призначення замку – «Вінець ратних трудів – перемога, перемога – тріумф, тріумф – відпочинок». Тобто замок було призначено для відпочинку коронного гетьмана Станіслава Конітпольського. Підгорецький замок – один з найкращих в Європі зразків поєднання імпозантного палацу з бастіонними укріпленнями. Замок збудовано з цегли і каменю у формі квадрата, сторона якого дорівнює 100 метрів. На його кутах розташовані п'ятикутні бастіони. Палац займає північну частину Підгорецького замку. У 17 столітті він мав дещо інший вигляд – був двоповерховий із трьома двоповерховими ризалітами, повінченими вежами. Під час реконструкції у 17 столітті надбудували ще один поверх, тоді палац набув той вигляд, який ми бачимо тепер. Основні приміщення палацу знаходяться у його партері. У 17 столітті це були великі палацові зали. Легенди Підгорецького замку вражають своєю містичністю. Одна з них – про Северина Живузького. У нього було неймовірне захоплення – алхімія. У своїй таємній лабораторії він займався виготовленням містичного еліксиру, який би забезпечував довголіття. Також тут він працював над пошуками так званого філософського каменю, з якого можна добувати золото. Не можна не згадати і про привід Білої Пані. Її постать виринає з темряви підземелля під музику, від якої холоне кров. Виникнення цієї легенди Підгорецького замку пов'язують із драматичною історію, що дійсно мала місце. Молода дружина, уже не молодого господаря замку, була жертвою ревнощів чоловіка. За його наказом вона була живою, замурована в стінах. Її душа ніяк не могла знайти прихисток, тому блукала коридорами та алеями. Що тут, Лінчик, зберігали? Вино? Коньяк? А ти прикинь, тут ні вночі лишитися. Ні, підземелля круті. От ради підземель навіть тут можна походити. Тут атмосфера така дуже цікава. Ага, точно. Видно Білу Пані. У 1648-51-55 роках замок неодноразово руйнували під час бойових дій періоду національно-визвольної боротьби українського народу під приводом Богдана Хмельницького. У 1914-20 роках у замку перебували армія царської Росії – 1 рік і 7 місяців, армія Австро-Угорщини – 1 рік і 7 місяців. У цей час у замку зупинявся цісар Австро-Угорщини Франц Йосип І та кайзер Німеччини Вільгельм.
армія Української Народної Республіки 7 місяців, більшовики 6 тижнів. До 1939 року в Підгорецькому замку діяв музей, до речі, один з найбільших закладів такого типу в Європі, а також перший у Східній Європі, доступний для широкого загалу. Тут концентрується значна мистецька збірка творів малярства, колекція зброї, військової атрибуції і клейноді, цінна бібліотека, діяла театральна група з численними акторами та музикантами, фізико-хімічний музей та алхімічна лабораторія, друкарня. У 1939 році замок було передано Львівській картинній галереї. Найкращий вигляд на Підгорецький замок відкривається саме з його задньої частини. Тут велика така галявина, і він відкривається всій своїй красі. Ну, як можна сказати, в красі? В красі та, що збереглася до наших часів. А так би йому пасувало трошки реставрації. А десь в тих вікнах вночі можна шукати білу пані, образ якої ми бачили в підземеллі. У 1940 році Львівському історичному музею. Повертаючись з оглядом Підгорецького замку до своїх автомобілів, ви бачите ось цей величний храм, такий він монументальний, готичний. І обов'язково туди зайдіть. Всередині дуже гарний розпис. По-перше, це там можна помолитися і подивитися на стародавні розписи. Він взагалі дуже класно виглядає. Тому не лініться, заходьте по дорозі. Костел виконано у стилі бароко. Він являє собою ротонду з внутрішнім діаметром 12 метрів, перекрито куполом з сигнатуркою. Портик увінчує атик, який несе 8 скульптурних фігур святих, портретів родини Живузьк, які виконані Фесінгером і Левласом. Дерев'яні різьблені частини внутрішнього оздоблення виконані скульптором Пардовським. Підгорецький парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва державного значення, побудований на рівні найкращих зразків так званих італійських парків. Він є найгарнішим і чи не єдиним в Україні парком такого типу. Закладався парк одночасно з будівництвом замку в середині 17 століття. Ім'я митця, котрий його створив, історія до нас не донесла. Відомо лише, що він був вихідцем з Італії.